Увага, увага! В регіоні навчального корпусу номер 1 по вулиці Соборній 11 очікується випадання радіоактивних опадів. У першому корпусі водника – радіаційна загроза. Про небезпеку інформують міські надзвичайники. Зрозумів, інформацію прийняв. Уточніть час аварії на атомній електростанції. Надійшла інформація про те, що в 12:45 відбулася аварія на Хмельницькій атомній електростанції. В зв'язку з тим терміново збирається штаб. Узгоджують план евакуації і починають діяти. Тривога навчальна, але студенти, які в цей час на парах, про це не знають. Усі спускаються в укриття, потерпілих приводять до тями, решту просять не панікувати. Адже сховище розраховане на те, щоб убезпечити від будь-якої надзвичайної ситуації, у тому числі й радіаційної. Це дозиметр в мірі забруднення повітря. І в цій ситуації, щоб всередині захищеної споруди не було викиду радіації і щоб ніхто не облучився. Вірогідність радіаційної загрози на Рівненщині, розташованій у так званому атомному трикутнику, завжди є. Це студенти розуміють. Відтак, навіть на навчальні тривоги реагують серйозно. Для того, щоб підготувати людей, студентів для таких різних ситуацій, які можуть дійсно статися, тим більше в нас зараз неспокійний час. Дії під час різних умовних надзвичайних ситуацій у виші відпрацьовують щороку. Проте уперше стикаються із радіаційною загрозою. Будь-яка атомна електростанція, вона має внутрішньо вбудовану небезпеку. Навіть якщо не говорити про ядерний вибух, це дуже малоймовірний сценарій. Будь-яка атомна станція має величезну купу радіоактивних відходів відпрацьованого ядерного палива. При потраплянні в зовнішнє середовище ці матеріали можуть викликати величезну шкоду як довкіллю, так і здоров'ю людей. З навчальної тривоги студенти повертаються до звичних занять. А профільні фахівці в цілому схвально оцінюють, як у воднику відреагували на тривогу. Все, що було передбачено заходами, все, що передбачено нашими наказами, уставами і так далі, виконано повністю. А зауваження завжди є. Оперативність, мабуть, теж не на 5, а десь так на 4. І взагалі четвірка тверда. Недоліки, виявлені під час навчальної тривоги, незначні. Їх у виші пообіцяли врахувати, аби у випадку реальної загрози спрацювати чітко і злагоджено. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».